всі порізані, а не викладені в повному обсязі, як, наприклад, я і ще інший власник давав інтерв'ю ось цим журналістам. Там просто було без обрізків, коряво, не коряво, з нервами, холодні мутя руки, тому що я не акторка, да? Було викладено в повному обсязі відео, і одне, і друге, і третє, і четверте, яке бралось, і це можна бачити. А на тій зустрічі, коли я не мала можливості, бо була по здоров'ю в Києві, коли ви були? Скажіть, будь ласка, коли вони були? Власники, я можу навіть... Два рази зима була. Неважно. Я знаю про один раз, коли мене не було, я подивлюся, коли то числа, 14 чи 15 я була в Києві, так, і ви так, були. То в мене люди в групі, ті, що чекають квартири, чисто по 9 секції, обурені тим, що, що ж це за журналісти, які тупо повирізали скрізь, де говорили про Галицьку, про ті факти, яку повну інформацію давали, а виклали ту інформацію, яка цікава комусь і незрозуміло кому. І на рахунок Галицької я хочу заявити перед усіма. Я з 2017 року чекаю цю квартиру, і я не здамся, і доб'ють всіма шляхами, щоб... І буду допомагати слідству, щоб все ж таки знайшли кінці і гроші внаслідок розслідування і добудували. Я не знаю, на кого ви працюєте. Дайте мені до кінця сказати. І хто вас наймає, чи це ваші власні інтереси. А постраждала я, і таких ще як мінімум 300, і моя дитина так само разом. І я вам хочу сказати, з Галицькою, коли, по-перше, я вовсе ні разу не могла дізнатися, ніхто будує, ніхто там реально працює, ніхто куратор будівництва. Жодного разу ні менеджери мені не дали цю інформацію, ніхто. Жодного документу ні разу не показали. Галицька ні разу не дала внятної відповіді на жодне запитання від мене особисто і від власників. Вона тільки розводила руками і казала, місто обіцяло дати мені землю. І я зараз все розкажу, що я знаю. Місто обіцяло мені дати землю і не виконує свої зобов'язання. Давайте будемо просити, щоб мені дали землю, я звідти витягну гроші з нового будівництва, доб'ю ваше будівництво. Ну, саме цікаве, скажу факт. Це було сказано людям у нас на будівництві, а потім, коли закінчила зустріч, то Галицька мене набрала і каже, ви знаєте, Оля, так як я сказала, не буде, тому що це нереально, місто мені поки не дає дозволи, не знаю, чи дасть, але я людям не можу цього казати. Це був факт, я можу це повторити ще раз. Крім того, що я ще хочу сказати, то ні разу ні термін не назвала нічого. І вона казала, що вона тут квартири просто меценат. А люди далі купували безпосередньо за її існування. У продажі в Галицьку продавали квартири далі. І де Галицька зараз? Що вона шупо зняла? А чому...